Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити бажання на завдання і почати відновлювати свої сили практично. Ми часто чекаємо на допомогу ззовні, забуваючи про те, що попіклуватись про поповнення своїх сил – це наша власна відповідальність. Якщо ми самі не навчимось піклуватись про себе, цього, на жаль, не зробить ніхто. А знаєте чому? Ні, не тому, що всі навколо погані та нас не люблять. Просто є лише одна людина, яка точно знає, що саме потрібно для поповнення наших сил. І лише вона одна знає, коли саме нам потрібно зупинитись і перепочити. Лише вона знає всі наші потреби. І ця людина – ми самі. Поки ви самі не усвідомите, що вам потрібно для поповнення ваших сил, поки не зрозумієте, як конкретно наповнюється ваше джерело сил, цього не зробить за вас ніхто. Якщо жінка знає, що їй потрібно для того, щоб попіклуватись про себе, їй дуже просто попросити про допомогу чоловіка чи інших рідних. Не варто перекладати відповідальність за поповнення своїх ресурсів на інших людей чи на Бога. Біблія вчить нас, що посієш, те й пожнеш. Якщо ви не сієте ваше здоров'я, духовність, емоційне життя та розумовий розвиток, то ви не одержите жодного плоду. Ваше життя – це наслідок ваших рішень і дій. Візьміть ваш настінний календар на рік, а також тижневик, план на завтра і список поповнення 4 джерел сил, де написано, як саме ви можете попіклуватись про себе. А тепер прив'яжіть конкретні дії до конкретних дат вашого календаря. Зробіть з ваших ідей турботи про себе конкретні завдання з конкретним терміном виконання. До речі, ці завдання будуть дуже корисні для ваших помічників, яких ви зможете попередити і попросити про допомогу заздалегідь. Якщо не планувати особливі події щодо турботи про себе, то самі вони на вашому життєвому шляху не виникнуть, повірте. Тому берімось за календар і тижневик та вписуємо туди справи щодо турботи про себе. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Ще хочу додати декілька слів про допомогу і помічників. Коли ми знаємо, що нам потрібно, то дуже легко пояснити, наприклад, чоловіку, яке значення для нас може мати час, проведений у ванні, як це впливає на наше здоров'я, на наш стан, що це допомагає нам відновитися. Прохання про ванну дуже конкретне. Це не просто сказати «дай мені ввечері відпочити». Це всього лише 30-40 хвилин, які чоловік має приділити дітям, щоб ми могли розслабитись та набрати сил. Коли ми самі розуміємо, що нам потрібно, дуже легко пояснити іншому, чому і навіщо конкретно потрібна його допомога. А коли ми можемо аргументувати прохання помічнику, то швидше за все одержимо допомогу. Плануємо день так, щоб нашому помічнику було зручно нам допомагати. Якщо ми знаємо, що чоловік в якийсь певний день тижня дуже сильно втомлюється на роботі, то нам не треба його просити саме цього дня щось зробити вдома. В інші дні, коли він менш зайнятий, він цілком зможе нам допомогти. Також складаємо ясний список справ для помічника. Якщо зрозуміло, що конкретно потрібно зробити, то людині, в якої ми просимо допомоги, легше погодитись на допомогу. Згадаємо, що в нас є родичі, друзі, яких ми теж можемо просити про допомогу. Навіть якщо ваш помічник всього раз на тиждень півгодини побуде з вашими дітьми, для вас це буде величезна підтримка. І, звичайно, завжди шукайте Божої допомоги, так ви точно переможете. Отож, шукаємо помічників. Щоб вам було простіше організувати ваш день, щоб знайти час на себе, дайте відповіді на такі запитання. Які з ваших справ ви могли б делегувати і кому конкретно? Про що конкретно ви хочете попросити свого чоловіка, дітей, батьків, друзів, для того, щоб мати можливості попіклуватись про себе?
Давайте підіб'ємо невеличкі підсумки щодо турботи про себе. Ми вже зрозуміли, що для того, щоб розпочати нове організоване життя, вам потрібно як мінімум не падати з ніг від втоми. Проте, на жаль, більшість мам виглядають саме так. Дорогі мої, для того, щоб стати організованою мамою і встигати належно піклуватись про дім та сім'ю, вам необхідно перш за все попіклуватись про себе саму. І коли ви будете наповнені сил та енергії, спокійні, задоволені, то зможете по-справжньому розпочати свій шлях до порядку і зробити зміни на краще у вашому житті незворотніми. Уявіть собі, жінка наповнена духом, любов'ю, радістю, здоров'ям, вмінням. Ось так мають виглядати всі християнки, адже Бог так багато нам вже дав. Нам потрібно лише навчитися користуватися всім тим багатством, яке вже є в кожної з нас. Нам потрібно навчитись піклуватись про своє джерело сил, навчитись вчасно наповнювати себе, щоб ми були здатними віддавати знову і знову. Саме тому нам так необхідно навчитися бережно ставитись до тих ресурсів, які довірив нам Бог, і поповнювати свої духовні і фізичні сили. Таємниця турботи про себе для мам полягає в трьох простих істинах. Перше – піклуємося про себе, друге – самі, і третє – щодня. Піклуємося про себе. Не потрібно чекати кризи, нервового зриву чи хвороби. Потрібно діяти ще до того, як нам стане погано. Поповнюємо наші сили заздалегідь, тоді в нас буде більше радості, енергії та менше стресу. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Піклуємось про себе самі. Ми самі починаємо піклуватись про себе, лише тоді почне щось змінюватись. Бо є такі речі, які лише ми самі можемо зробити для себе. Змінити свій настрій, розібратися в тому, що нам потрібно для поповнення сил, спланувати свій день. Все це в наших руках, це чудово. Тому що нам не потрібно ні на кого чекати. Не варто робити даремних спроб, впливати на те, на що ми не можемо вплинути. Але ми можемо досить успішно впливати на себе і своє життя. І це чудово. І далі ми маємо піклуватись про себе щодня. Ми не чекаємо на зручний час. Ми виділяємо для себе час прямо сьогодні, оскільки турбота про себе – це важливо. І пам'ятаємо, рухаємося вперед маленькими кроками. Не беремося за все й одразу. Візьміть одну хорошу звичку із всього сказаного вище, і хай вона увійде у ваше життя. Одна маленька дія за раз, один невеличкий крок до покращення життя за один раз. І забудьмо про перфекціонізм. Ніколи більше не кажіть «Я хочу, щоб все було ідеально», тому що ідеально не буде. Ми лише будемо мучити себе і наших близьких цим уявленням про ідеальне. Починаймо піклуватись про себе в тих обставинах, в яких ви зараз знаходитесь. І ви приємно здивуєтесь, як багато ви можете зробити для себе, навіть з тим мінімумом можливостей, який у вас є. Ви зможете змінити ваше життя. Ви зможете попіклуватись про себе. Хай це не буде ідеально, проте ви вже крок за кроком будете більше і більше наповнювати джерело своїх сил. І можливості ваші зростуть, повірте. Звернімось до чудових слів Марли Сіллі, авторки системи Fly Lady і нашої сестри в Господі. Вона каже: «Ваша перша і головна ціль – попіклуватись про себе саму. Якщо ви зможете допомогти всього лише одній людині – собі, то дуже швидко допоможете всім. І ця ключова людина – ви. Не відкладайте поповнення сил на потім, попіклуйтесь про себе. Якщо ви будете повні сил, зміниться все ваше життя і життя вашої родини. Ви зможете зробити набагато більший внесок у життя ваших дітей. Ви зможете побудувати прекрасний шлюб, ви зможете краще служити в церкві. У вас буде приємно, чисто і гарно в домі. Ви з мудрістю використаєте всі ресурси, які дав вам Бог. Але пам'ятайте, все починається з турботи про себе. Тому найкраще, що ви можете зробити для вашої родини, це попіклуватись про себе і поповнити власні сили.
Тепер у вас є детальне керівництво про те, як це зробити на практиці. Дійте, і ваше життя почне змінюватись. Попіклуйтесь про себе прямо сьогодні. Подумайте, що вам потрібно зробити, щоб поповнити свої сили. Визначились? Тоді дійте прямо зараз. І пам'ятайте, коли ви будете повні сил, любові, мудрості, віри, лише тоді ви зможете по-справжньому добре попіклуватись і про свою сім'ю, і про церкву, і про роботу. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою вам все вдасться. Нехай Бог наповнить вас силою та любов'ю, щоб ви стали серцем родини і могли попіклуватись про ваших дітей, чоловіка і дім. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мама без вихідних» Світлана Гончарова.